вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Правоохоронці озвучили основні версії нападу на екс-депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського. Чи можна захистити своє житло від злочинців та які способи охорони майна найефективніші? На Тернопільщині стартували зйомки повнометражного фільму «Червоний без лінії фронту». 22 лютого у центрі Тернополя ножове поранення у стегно отримав екс-депутат Тернопільської міськради Ігор Турський, якого одразу ж госпіталізували. Нині його здоров'ю нічого не загрожує. Тим часом правоохоронці озвучили основні версії нападу на чоловіка. Докладніше у сюжеті. Начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол розповів, напад на екс-депутата внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Хуліганство, спричинене групою осіб». Правоохоронці розглядають усі ймовірні версії нападу, серед головних – політична і громадська діяльність. В ході розслідування ми встановили всі маршрути тих осіб, які би нам були цікаві, скажімо так, потерпіла сторона, свідки, очевидці, особи, які можуть підозрюватися у вчиненні даного злочину. Вилучено багато матеріалу, про який я просто зараз говорити не зможу і додаткової інформації давати не зможу. Ми маємо практично погане відео, як вчинявся цей злочин. Воно було оприлюднено головним управлінням Національної поліції. І, користуючись можливістю, хочу ще раз звернутися до тих людей, які зображені на цьому відео, які проходили повз потерпілого, повз магазин Тайстру по вулиці Грушевського, об'явитися до поліції для того, щоб ми могли таких людей опитати. За словами Олександра Богомола, правоохоронці склали детальний опис особи, яка вчинила злочин. Але водночас він звертається до тернополян, які могли щось бачити, чи володіють важливою інформацією, допомогти слідству. Як повідомив очільник обласної поліції, потерпілий не звертався з проханням надати йому особисту охорону, але у разі необхідності можуть її забезпечити. Ми зателефонували до потерпілого Ігоря Турського, поцікавилися його самопочуттям. Дякуючи лікарям, сьогодні я себе почуваю набагато краще, як в день відбувся напад. Дякую багатьом людям, які телефонуються, так само десь підтримує і мотивує. Надто мало часу пройшло, щоб десь давати оцінку нашим правоохоронним органам. Сьогодні я знаю точно, що вони прикладають багато зусиль для того, аби знайти нападника. Тому зачекаємо, що скаже слідство, хай ще трошки, дамо їм трошки часу, нехай вони розслідують. Анжела Шова, Оксана Галіяш, «Вісті ТТБ». Від початку року на Тернопільщині на смерть замерзло 4 людини. За останні кілька днів в області температура знизилася до 25 градусів нижче нуля. Втім, пересувних пунктів обігріву не розгортають. Синоптики прогнозують, мороз в області протримається до кінця тижня. Як уникнути переохолодження та чи готові тернополяни до мінусової температури – дивимось далі у сюжеті. З початку року на Тернопільщині від холоду загинуло 4 людини. Загалом переохолодження зазнали 10 людей, повідомляють рятувальники. Стаціонарні пункти обігріву працюють цілодобово. У них можна переночувати або ж просто зігрітися теплим питтям, адже в ці дні на Тернопільщині найсильніші морози за цю зиму. В області розгорнута мережа пунктів обігріву. Наразі їх нараховується близько 200 і розміщені вони в закладах охорони здоров'я, а також закладах соціальної сфери. Крім цього, у випадку переповнення стаціонарних пунктів обігріву, а також за зверненням органів місцевої виконавчої влади, управління Держслужби України з надзвичайної ситуації у Тернопільській області додатково може розгорнути ще близько 20 пересувних пунктів обігріву. 4 з них на базі автомобілів підвищеної прихідності, а також решта на базі наметів. Аби уникнути переохолодження, медики радять правильно підбирати одяг, намагатися тривалий час не перебувати на морозі і не вживати алкогольних напоїв. В першу чергу, щоб уникнути, це бажано якнайменше часу перебувати на холоді. Друге, підібрати правильно одяг, взуття і особливо головний убор, тобто якусь шапку потепліше. Одежа повинна складатися фактично з трьох шарів. Перше, це має бути натуральна одежа прямо безпосередньо до тіла. Друга, це має бути
вода не проникне, або вітер не проникне, і третє вже вода не проникне, це 100%. Бо зараз є дуже хороші комбіновані одежі, це одразу не вода і вітер не проникне. Крім того, це і вам бажано не виходити голодним на вулицю, знову ж, не переївши з тяжкою їжею. Саме краще в холод їжа – це є бульйони, це напитки гарячі, тільки, знову ж, не алкоголь, тому що він може дати зворотній ефект, і людина в стані алкогольного сп'яніння, як правило, не контролює, чи вона і холодно, чи не холодно, і може обморозитися, може і замерзнути. 26 лютого в Тернополі позначки термометра опустились до 25 градусів нижче нуля. Такі показники близькі до історичного мінімуму, адже найхолодніше у цей період лютого було у 2012 році. Тоді термометри показували 33 градуси морозу. Ще більшого зниження температури не буде, кажуть синоптики, втім мінусова температура протримається ще декілька днів. В найближчі 5 днів область продовжуватиме перебувати в холодній арктичній повітряній масі, що й зумовлюватиме низькі температурні показники. Опитаним нами тернополянам мороз не страшний, адже вони точно знають, що найкраще рятує від холоду. Теплі рукавички, шапка, шарфік. Все, хороший настрій. Треба багато рухатись, бо коли зупинитися, це все, це замерзнути. Коньяк і кава. Любов. Мати своїх справжніх друзів, які завжди будуть біля тебе і зігрівати. Усмішки. Від холоду гарний настрій. Стара баба і не боюся морозу. Щоб ще всі були такі, прав? Я дуже така рухлива. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Великі приватні будинки і скромні квартири в багатоповерхівках обкрадають на Тернопільщині. Чи можна захистити своє житло від злочинців? Та які способи охорони майна найефективніші? Подробиці у сюжеті Анжели Шове. За словами заступника начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в області Михайла Шмиглика, квартирні злодії діляться на дві категорії – аматори і професіонали. Вони зазвичай деякий час спостерігають за помешканнями, які мають намір обікрасти. Найбільше таких злочинів чиняють серед білого дня. Цього року трапилося 30 квартирних крадіжок, з них 13 розкрили. 2017 рік нами було затримано 8 квартирних груп. Це з числа гастролерів. Це як мешканці Київської області, Франківської, Львівської, Хмельницької, також виходці з Грузії, громадяни Грузії, які дві квартирних групи, які вчиняли в нас на території області. Традиційно такі гастролери поселяються на квартири, які здають подобово. Протягом 1-2 днів вони вчиняють злочин і одразу ж тікають до іншого міста. Завідувач сектору трасологічних видів досліджень Тернопільського науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру Олександр Доленга наголошує, є різні способи захистити своє житло. Наприклад, можна встановити подвійні двері. Щоб відчинити їх, злочинцеві знадобиться більше часу. Двері бажано вставляти металеві двері з листового желіза, ну, не менше 3-4 мм товщини листового сталі. Двері повинні відкриватися назовні, не всередину, щоб не було змоги їх вибити. Також повинні щільно прилягати до дверної коробки, щоб не було можливості вставити між дверима і коробкою якийсь там ломік, фомку чи інший якийсь інструмент. Також бажано ставити подвійні двері. Експерти рекомендують не ховати цінні речі, зокрема гроші, у книгах, під ліжками чи в меблях. Це ті місця, де злочинці знайдуть їх миттєво. Захистити помешкання від злочинців можна, встановивши тривожну кнопку чи відеоспостереження. Для встановлення особи, яка намагалася проникнути, наприклад, і не закінчила свій злочин, це надзвичайно важливо. Тому на сьогоднішній день встановлення систем відеоспостереження як по місту, так і в приватному секторі є одним з пріоритетних напрямків як поліції охорони, так і всієї роботи Національної поліції. Правоохоронці кажуть, квартирні грабіжники у наш час дуже винахідливі. Вони випитують інформацію у сусідів потенційної жертви, активно користуються соціальними мережами. Декілька років тому неприємна історія трапилася і у житті цього молодого тернополянина. Він переконаний, перш ніж обікрасти його квартиру, злодії, мабуть, деякий час слідкували за графіком його життя, щоб безперешкодно потрапити до помешкання. Зловмисники зламали два замки,
я такі досить слабенькі, бо в мене ще були старі двері. Проникли в квартиру, грошових коштів не взяли, бо в банку були. Забрали фотоапарат, ще якісь там куртку чи светр, я вже забув. Тоді поліція відмовила в порушенні кримінальної справи ще за старим кодексом, бо сума крадіжки була недостатньою для порушення кримінальної справи. Десь через рік повідомили, що по якійсь іншій справі тих крадіїв затримали. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На Тернопільщині стартували зйомки повнометражного фільму «Червоний без лінії фронту». Його зніматимуть у кількох локаціях області, зокрема в Бережанах, Кременці й Тернополі. Деяких акторів із місцевих жителів режисер обирав уже безпосередньо під час зйомок. Про те, як створювали кінокартину, розповість Марта Журавель. Стрічка – передісторія до фільму «Червоний» за мотивами одноіменного роману Андрія Кокотюхи, яку репрезентували у серпні 2017 року. Касові збори фільму становили майже 3 мільйони гривень. Голова Держкіно Пилип Ільєнко зазначив, що на нову стрічку покладає великі надії, адже вона здобула ще більший інтерес глядачів, ніж попередня. Окрім професійних акторів, участь у зйомках взяли кілька десятків місцевих жителів. Хлопчик, який краде євреїв щось і, може, буду ще розносити газети. Попав сюди через кастинг. Кастинг проходив в будинку культури. Я там попав, бо я мав виступати і побачив кастинг. За себе я і не думала, що я буду. Я пропонувала дітей десь, ну, показалися, щоб це його. Але вони кажуть, Марія Остапівна, дітві. Каже, оскільки йдуть дорослі, дітві. Я пішла, там відповіла на запитання, що там це було, і сказали, запишіть номер. Я була навіть впевнена, що мене візьмуть. Режисером фільму знову виступив Заза Буадзе. Події у стрічці «Червоний без лінії фронту» розгортатимуться в період з 1935 по 1945 рік на територіях, котрі зараз належать Тернопільській та Волинській областям. У кінокартині розкажуть про життя українців у міжвоєнний період, протистояння патріотів репресіям польських, німецьких та російсько-радянських окупантів. Головний герой Данило Червоний пройде шлях від студента Кременецького ліцею до командира загону УПА. Цих два молодих актори грають роль друзів Червоного. Проте далі один з них стане зрадником, інший залишиться вірним другом головного героя. Я залишаюся другом Червоного. От. Ну, такий я собі мовчазний, такий задумчивий друг Мирон. Ну, я граю головного антагоніста Червоного. Ну, як потім. На початку це, звичайно, його друг, товариш. От, чи вжитися важко, не важко, не знаю, то ми подивимося, тому що це ж процес, будемо дивитися. Роль у фільмі «Червоний без лінії фронту» зіграє також місцевий політик. Міський голова Кременця Олексій Ковальчук каже, при зустрічі з режисером той одразу обрав його на роль прокурора. Зізнається, найважче буде зіграти смерть персонажа. Режисер при першій зустрічі з нами, він зразу, дивлячись на мене, сказав, що він вже має роль на суддю і на прокурора. Тут герой має бути прокурор, вся і все, а по життю я більш приземлений. Бюджет фільму складає 44 мільйони гривень. Половину коштів виділило Державне агентство з питань кіно, решту спонсорували інвестори. Якщо ми порівняємо, за скільки подібні фільми знімають наші європейські колеги, я вже не кажу про американських чи китайських, то це дуже мало. Для України, так, це серйозний бюджет для фільму. На основі сценарію Андрій Кокотюха напише роман із такою ж назвою «Червоний без лінії фронту». Він побачить світ одночасно з прем'єрою кінокартини, яку запланували на початок 2019 року. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернопіль, захисти беззахисних. Із такими вимогами зоозахисники вийшли на мирний протест «Будь людиною, захисти тварин». Причиною акції стали вбивства собак, за які нікого не покарали. Деталі у сюжеті. Зоозахисна спільнота та небайдужі громадяни міста прийшли на протест, аби заявити, що не хочуть миритися з жорстокістю. Учасники акції закликали владу і правоохоронні органи рішучіше боротись із беззаконням та покарати вбивць собак.
Її причиною стало жорстоке вбивство, розстріл двох місцевих собак просто посеред житлового масиву міста Тернополя. І, власне, з метою вплинути на хід розслідування справи, з метою, щоб вбивці були покарані, щоб було притягнуто винних до відповідальності, сьогодні ми тут зібралися. Оксана вирішила долучитись до акції, адже вважає, що останнім часом у місті небезпечно і для людей, і для тварин. На жаль, ні, небезпечно, але це проблема всіх нас, і винні в цьому всі ми. Тому що, наприклад, коли збиралися петиції за створення притулку для бездомних тварин, щоб в свою чергу з часом зменшили їх кількість, а то й призвело до того, щоб вони взагалі зникли з вулиць, на жаль, на превеликий жаль, необхідної кількості підписів не було зібрано. Тому кожен з нас, кожен з тернополянин відповідальний за ті події, які відбуваються. Небезпечні – це люди, які відстрілюють, тому що сьогодні вони відстрілюють тварин, а завтра вони можуть стріляти по людях. Деякі учасники акції вважають, зухвалість злочинців набирає обертів, адже правоохоронні органи недостатньо ретельно ставляться до розслідування вбивства собак. У мене в руках плакат «Сьогодні тварина, завтра людина». Звертаюся зараз до керівника поліції області Олександра Богомола. Цей плакат вже не плакат, це вже сталося. За моєю спиною місце, де пару днів тому на дворі людину підрізали. Ми там всі знаємо кого, я не буду називати вже фамілії. Просто підрізали людину цинічно ножем серед білого дня. Собак розстрілюють вночі зі зброї. Можливо, є підозра, що це є працівники поліції. Я не буду наголошувати, але є така підозра. Я вас дуже прошу, ми зараз збираємо листи, ми зараз збираємо підписи і колективну заяву усіх небайдужих, хто зібрався тут на акції. Будь ласка, візьміть цю справу на особистий контроль. Місто в нас Тернопіль, слоган Тернополя – місто для життя. В нас перетворюється в якусь криміногенну зону Тернопіль. Зі своїми вимогами прийшли на акцію і чотирилапі учасники. Марія Котенко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І на завершення про спорт. Майстрував сани і харчувався на зимових Олімпійських іграх за свій рахунок. Спортсмен Андрій Мандзій, який представляв Україну в санному спорті у Пхьончхані, розповів, чому не отримав грошей і належного спорядження для участі в Олімпіаді. Нещодавно в соцмережі Facebook Андрій Мандзій опублікував фото, на яких він самостійно майструє сани для зимової Олімпіади. Цей пост набрав широкого розголосу і викликав чимало запитань. Чому спортсмени, які представляють Україну у Пхьончхані, не мали належного фінансування від держави для участі в Олімпійських іграх 2018? Я не впав на програму олімпійської підготовки, впали інші з нашої команди, і, в принципі, під них сані були. Під них сані там добові, там по сезону забезпечення, літом, в принципі, в них так більш-менш було забезпечення, але, на мою думку, все одно цього мало. Я їздив за рахунок федерації своєї санного спорту, ну і за свій кошт. Харчувався за свій кошт, зараз, в принципі, президент федерації пообіцяв, що компенсує мені якісь витрати на харчування та на добові. Я підраховував минулорічні сані, які я склав за свій кошт, вони коштували 1500 євро. Цьогорічні сані я ще не підраховував в кінці сезону, в принципі, зрасісти підрахувати. Після такої заяви Андрія Мандзія міністр молоді та спорту України Ігор Жданов на своїй сторінці у соцмережі Facebook дав відповідь спортсмену, запевнив, що фінансування було належним і опублікував кошторис. Якщо ми говоримо про санний спорт, то дуже дивно чути неправдиві заяви в ефірах українських телеканалів про те, що держава і Міністерство спорту нібито нічим не допомагає санному спорту, а спортсменам начебто доводиться збирати свої сани з металобрухту в гаражах. Це не відповідає дійсності. Через декілька днів після публікації міністра молоді та спорту України Ігоря Жданова його радник Павло Булгак запевнив, що в ситуації розберуться і згодом Андрій Мандзій отримає нові сучасні сани за кошт держави. Як виявилося, інвентар, який було замовлено тренерським штабом і федерацією в рамках програми олімпійської підготовки, надійшов в повній мірі саме тим саночникам, які завоювали право представляти Україну на зимовій олімпіаді у Пхьончхані 2018. Ми виправимо цю ситуацію і наведемо лад. Андрію Мандзію будуть придбані та передані сучасні сани. Їх також закуплять всім саночникам-учасникам Олімпійських ігор 2018 від України, які їх не отримали раніше. Ми попросимо
виступити консультантом в цих закупівлях нашу видатну саночницю Лілію Лудан. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня і гарного настрою. Побачимось!